Усім доброго ранку. Обговорювати питання порядку денного і вечірнього, і ранкового пленарного засідання готові з народним депутатом Олексієм Ковальовим від фракції «Слуга народу». Пане Олексію, вітаю вас доброго у нашому дня. Ефірі. Дійсно, окрім земельного питання, сьогодні у всіх на устах це кадрові ротації в уряді. Вчора було нам відомо про те, що збираються звільнити з посад трьох-чотирьох міністрів. А сьогодні вранці вже ми бачимо список, майже 80% складу уряду буде замінено. Що сталося за цю ніч? За ніч нічого не сталося, це було відомо вчора на фракції, коли приїхав президент, був повністю склад саме нашої фракції «Слуга народу». І вчора, в принципі, було озвучено те, що ми бачимо на телеграм-каналах або в новинах. Тобто, фактично, на 90% було змінено склад Кабінету міністрів, в тому числі і прем'єр-міністра України. Хочу сказати, що якщо йде відставку прем'єр-міністра, то йде відставку весь склад уряду. Але ми бачимо, що точкові зміни будуть. Якби точкових змін не буде, тобто буде перезавантажено весь склад Кабінету міністрів, але деякі міністри знову зайдуть уже в новий уряд. Тобто буде пакетне голосування за весь склад саме Кабінету міністрів. Збережуть свої посади. Це міністр юстиції, міністр внутрішніх справ. Це точно відомо. Щодо міністра навколишнього середовища, то можливо не збереже посада, а можливо збереже. Тобто йдуть ще консультації, і ми вже сьогодні в залі побачимо повний формат нашого уряду. Пане Олексію, чим зумовлено все ж таки таке перезавантаження? Чи це провальна політика уряду, чи от що вас? Ну, якби повністю сказати, що вона досить провальна, неможливо. І були позитивні, і негативні моменти, да, в діяльності уряду. Але негативних стало більше, і, в принципі, президент, як і сказав, що буде перезавантаження, якщо не справляться з задачами. Задачами, з більшістю задач не справились. Фактично, наприклад, стосовно зниження ціни на газ було обіцяно одне, тобто зниження від 30% на платіжках. Люди це не відчули, тобто є мінус. І так і в секторах інших економіків. Промисловість падає, соціальні стандарти не підвищуються, і ми бачимо те, що необхідно перезавантажити уряд. Саме перезавантаження тих напрямків міністерств, які не справилися зі своїми задачами. Пане Олексію, як позиціонує свою відставку Олексій Гончарук? Він визнає свою неспроможність керувати урядом? Чи? В цьому питання, що фактично його позицію ми не почули, його не було на фракції, і з тих засобів інформації, з сайту Кабінету міністрів нам невідомо взагалі його позицію. Тобто було взагалі на сайті окружного адміністративного суду міста Києва було ж опубліковано об'ява, що було подано позов до голови Верховної Ради та президента, але фактично ця інформація на даний момент не підтверджена, але й не спростована. Тому якби позиції саме голови прем'єр-міністра зараз немає. Також щодо Оксани Маркарової, у мене питання. Вона прийшла у теперішній уряд з минулого, вона визнана висококваліфікованим фахівцем. Що ж, чому ж зараз її не можна залишити на посаді? Чому так сталося? Ну, я думаю, що все ж таки стосовно Маркарової, то вона є дійсно гарним фахівцем в своїй справі, але все ж таки зараз є нові виклики і нові стандарти роботи уряду, і все ж таки вона допрацювала ще зі старого уряду. Зараз прийде людина, на мою думку, теж фахова, і я думаю, що у нас будуть нові взаємовідносини саме між Мінфіном та нашим комітетом Верховною Радою. Тому я вважаю, що в принципі зміни є досить нормальними. Зараз дуже багато зауважень до теперішньої економіки в державі, зрозуміла відставка цих міністрів. Однак Ганна Новосад заявила, що от вона не буде працювати у кабінеті міністра Шмигаля. То що буде з цим міністром? І до неї ж претензій по суті немає бути. До неї претензії є від суспільства. А ми ж орієнтуємося саме на думку суспільства, на те, що було зроблено і що не було зроблено. Вважаю, якщо вона не може працювати в новому уряді, то знайдуться люди, які будуть працювати в новому уряді. Але хочу зазначити, що вчора вже йшли консультації щодо нового міністра. Тому, можливо, вона на упередження сказала, що вона не буде працювати. Я думаю, що при будь-яких розкладах вона би не працювала при новому уряді. Окрім того, народні депутати висловили недовіру до генерального прокурора Руслана Рябошапки. Що буде з ним сьогодні?
Да, але не висловили недовіри, а зібрали підписи щодо висловлення недовіри. Не тільки щодо Руслана Рибошапки, але й Артема Ситника. Наскільки мені відомо, я бачив документи ці, що по першому, що по другому зібрано більше 200 підписів. Тому я вважаю, що в принципі є підстави винести в зал, і все ж таки кожен депутат повинен з'ясувати свою позицію і висловити її відповідним голосуванням. Чи відомо вам про позиції інших фракцій, чи підтримуватимуть вони оновлений склад уряду сьогодні? На даний час мені не відомо, але я думаю, що не будуть підтримувати, оскільки вони знаходяться в опозиції. У нас є монобільшість, і я думаю, що ми можемо тільки голосами монобільшості призначити новий кабінет міністрів. Ну, по суті, уряд розпочне все спочатку. Це розпочнеться нова робота, перезавантаження, розділення міністерств. Наскільки, як це може вплинути на Україну? Я вважаю, я ще спочатку був прихильником того, що Міністерство економіки і Міністерство сільського господарства повинно бути окремими. Це моя була особиста думка, позиція. Але якби на даний час показав, що коли об'єдналось міністерство, воно не стало ефективним, оскільки нас фактично наша держава входить в такий пул аграрних країн, де експорт аграрної продукції є досить високим. І я вважаю, що все-таки у нас повинно бути окреме міністерство саме аграрної політики. 22% на дотримання до державного бюджету сьогодні в Україні, це за останні 2 місяці. Як ви гадаєте, новий уряд зможе подолати цю проблему? Ну, він зможе подолати, якщо буде перезавантажено у нас митницю, по-перше, оскільки стосовно податкової служби, державної податкової служби, то там є перевиконання за лютий місяць. Фактично, в принципі, нормально вони працюють, і я вважаю, що вже це буде якби особиста думка міністра фінансів, чи працювати вже зі старими кадрами, саме з ДПС. А стосовно в митниці, то я вважаю, що однозначно потрібно перезавантажити, оскільки там йде мінусовий процес від початку. З державної податкової служби теж більш кращі умови, оскільки в січні-лютому цього року там мінус дали. Але фактично, якщо зібрати статистику, то кожного року саме в січні йде мінус, а з лютого йде плюс. Тобто і за рахунок інших місяців ми зможемо коригувати саме бюджет, і ту дірку, яка державна податкова служба є за січень, ми зможемо відкоригувати за наступні місяці, оскільки показники, наприклад, щодо лютого, є перевиконання. І тому, в принципі, я вважаю, нормальна робота державної податкової служби. А ось державної митної служби дуже, дуже багато питань. Дійсно, сьогодні порядок денний дуже нелегкий. Це і звіт Кабінету міністрів, і правоохоронних органів. Наскільки цей процес може затягнутися сьогодні? Ну, я думаю, по моїм прогнозам, я думаю, що це буде більше, ніж 18 годин. Тобто, я думаю, що ми будемо продовжувати роботу після 18 години. Я вас зрозуміла. Також нагальним залишається питання землі. Народні обранці активно розглядають поправки, менше 2000 залишилось. За вашими прогнозами, коли ви встигнете винести це питання на остаточне голосування? Ну, за нашими прогнозами, я думаю, що через тиждень ми, в принципі, зможемо допрацювати повністю закон, оскільки наступний тиждень у нас комітетський, і ми не зможемо розглядати ці правки. А через тиждень, я думаю, що на кінець тижня ми вже вийдемо на фінальне голосування по даному законопроекту. До речі, ви вже згадали про роботу комітетів. Сьогодні, як мені відомо, більша частина комітетів не працюватимуть через вечірнє пленарне засідання. Так, це правда, оскільки нам не треба підготувати до голосування, до нового уряду. Нам треба вислухати звіт правоохоронних органів. Це ж буде не тільки Офіс Генерального прокурора чи НАБУ, також буде ДБР, Нацполіція, тобто Міністерство внутрішніх справ. І це значне по часу обсяг. Пане Олексію, так як Верховна Рада знаходиться зараз у земельному питанні, чи можемо ми очікувати найближчим часом ще якесь позачергове пленарне засідання? Ну, поки що ні. Тобто ми повинні зараз перезавантажити уряд і дати йому працювати. І я думаю, що позачергової сесії не буде. Це буде якби це як виключення від роботи. Але я вважаю, що цей крок є необхідним для того, все ж таки, зараз по гарячому якби перезавантажити все і все ж таки почати проводити ті реформи, які ми обіцяли людям. Хотілося також би проговорити про перспективи роботи парламенту після земельного питання. Що найпершим має розглянути Верховна Рада? Законопроект про референдум, я так розумію, він вже готовий. Ну, він тільки сьогодні буде на сайті для обговорення щодо народовладдя. Тому якби обговорення, я думаю, що після землі у нас є ще багато законопроєктів стосовно землі.
Тобто ми фактично ж приймаємо тільки рішення щодо відкриття ринку чи не відкриття, а сам наповнити його оболочку самого цього законопроекту. Це буде ще два великих законопроекти, які мають теж велику кількість тисяч правок. Тому я вважаю, що народовладдя, я думаю, ми зможемо перейти його через не раніше, через місяць-два. Дуже дякую за вашу позицію. Олексій Ковальов від фракції «Слуга народу» був гостем нашого ефіру, а ми з вами побачимось за кілька хвилин у прямому ефірі. Дякую.